Сьогодні Одеська міська рада прийняла рішення щодо отримання, надання дозволу на отримання такого кредиту. Вказане рішення, одним із останніх пунктів проекту рішення було написано, що рішення набуває чинності після погодження Міністерством фінансів. Це така процедура, виписана постановою Кабінету міністрів. Сьогодні ми відправимо документи до Міністерства фінансів України і лише після того, коли ми отримаємо відповідний наказ Міністерства фінансів, можна говорити про те, що Одеса бере кредит в розмірі 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Чому можуть заплатити, допустимо, так? Є чіткі умови, при яких неможливо надання такого погодження. Ці умови виписані в бюджетному кодексі, а саме дві такі основні умови. Перша умова, що загальний обсяг гарантованого і місцевого боргу не повинен перевищувати 200% середньорічних показників бюджету розвитку на наступні два звітні періоди, тобто два роки, які будуть після цього. Це перша умова. І друга умова – це видатки на обслуговування боргу, за які сьогодні дуже багато говорили. Вони не повинні перевищувати 10% від загального фонду бюджету міста. І хочу сказати, оця межа 10%, але якщо порахувати, що ми беремо кредит 1 мільярд 200, в повному обсязі його отримаємо в цьому році, то видатки на обслуговування у нас питома вага буде лише 4,8% від загального фонду вже затвердженого бюджету на цей рік. Ну, тобто Одеса підходить, проходить по цим критеріям? Звичайно, звичайно, так. Не збіть банків, яких ви все-таки перевоїть? Так. Згідно прийнятого рішення, отримання кредиту планується у трьох банках. На сьогоднішній день це державні банки, Укргазбанк, Укрексімбанк і Ощадбанк. На питання, чому у трьох банків, перше хочу сказати, що Укргазбанк, можливо, ми могли б зразу і більше взяти, але у них затверджений ліміт кредитування саме Одеської міської ради, і тому вони запропонували лише 300 мільйонів гривень. Два інші банки, Ощадбанк – це той банк, з яким ми співпрацювали, але щоб понизити риски, які можливо при якихось обставинах, ми сьогодні ще запропонували, верніше нам пропозицію по кредитуванню надіслав експортно-імпортний банк, з якою ми якби погодились. І шляхом внесення поправки були дискусії, були запропоновані більш вигідні пропозиції. І якщо спочатку два банки, Ощад і Укрексім, запропонував нам облікова ставка плюс маржа 5%, по такому проценту обслуговувати, то сьогодні ми прийняли рішення облікова ставка плюс 4,5%, і таким чином за всіма банками однакова відсоткова ставка, Укргазбанк 300 мільйонів і два інші банки по 450 мільйонів гривень. А планує ще Одеса співпрацювати з Європейським банком? Звичайно, у нас сьогодні є обслуговування нашого кредиту на отримання на тролейбуси, які отримали наше міське міський електротранспорт, і ми сьогодні відпрацьовуємо. В минулому році у нас не відбувся тендер на придбання трамваїв. Робота в співпраці з міжнародними фінансовими організаціями продовжується. На які саме потреби мають витратити ці гроші, які заробляються? Потреби, на які будуть використовуватися кошти запозичення, я вже говорила, ми будемо конкретно розглядати на черговій сесії міської ради. Тобто сьогодні ми не затверджували такий перелік, але, звичайно, ми надали пропозиції, ті, які були опрацьовані з виконавчим комітетом, опрацьовані з депутатами і на профільній бюджетній комісії. Основні напрямки використання кредитних коштів, вони не багато відрізняється від попереднього використання, тобто такі три основні департаменти і управління – це департамент міського господарства, управління дорожнього господарства і управління капітального будівництва. Серед таких важливих напрямків, звичайно, це реалізація програми модернізації і заміни ліфтів, це виконання наш ремонтних робіт на комунальному підприємстві Одеспостачання. Я би виділила
дуже важливий напрямок, який сьогодні, починаючи з минулого року, дуже актуальний. Це заходи по боротьбі з пандемією. Майже 200 мільйонів якраз виділяється, пропонується виділити на продовження ремонтно-будівельних робіт в наших опорних лікарнях. Це лікарня номер один і це інфекційна лікарня. Я маю на увазі опорних по лікуванню хворих на ковід. І також новий напрямок в кредитуванні, такого не було. Це була пропозиція фракції «Слуга народу» щодо забезпечення наших лікарень кисневими станціями. Можна таке уточнення? Ви казали, що 92 мільйони – це цього року доведеться виплачувати? Так, виплачувати за проценти, відсотки за обслуговування кредиту. І скільки часу треба чекати погодження Мінфіну? Згідно постанови Кабміну, протягом 30 днів. Тобто до наступної сесії? Так, ми думаємо, що встигнуть. І якраз ми вперше так роз'єднали два рішення. Окремо рішення про запозичення, а окремо по об'єктам розподіл. Для того, щоб уже більш виважено підійти до цього питання, вислухати, можливо, зараз ще будуть якісь пропозиції, можливо, десь збільшення, можливо, десь зменшення буде. І тоді на чергову сесію, вже після отримання погодження Мінфіну, ми виносимо проект рішення про внесення змін до бюджету.